Я відчув, знаєте, скажу просто тако своїми словами. Отак прийшов, ніби на мені тако 100 камнів висіло. От висить на мені 100 камнів, мені важко, я не можу думати, я не можу ну, елементарно нормальне життя. Тобто ти вживав алкоголь кожен день, да? Чи? Ні, це не було кожен день, а це як? Було там десь тако, раз в тиждень, це така, знаєте, пікова така була. Ага. Пік приходив, так ага. Що ну, мені тяжко, я от хотів через алкоголь якось собі себе полегшити. От, ага, життя, ага. Але воно мені ще гірше після нього робилося. І от. І що, розказав? Я прийшов до вас, дізнався, що, що ну. Ви є такий, і що, далі? Що ви допомагаєте. Все, що ти пережив всередині, розказуй. Коли до вас прийшов? Ну, прийшов, сів, дивишся на нас, які странні чи ні, що ти? Розказуй, розказуй. Чесно я вам скажу, от, прийшов, висіло 100 камнів, от вийшов звідси такий, як... Тобто за тебе помолилися? Як одуванчик такий, легенький, все. І досить, ну, гарно себе почуваю. Ну ти не бачився збоку, ти прийшов як термінатор, просто дивився на нас. Я думаю, він що тут нас розстрілювати буде зараз чи щось. Ти просто от таке на обличчі кам'яне лице, розумієш? Видно, що ти прийшов з нуля, що ти бачив там кров і пекло. І як, що ти зараз? Ну, от ти зараз згадуєш у ті моменти, ну, в нуль. Легше тобі, да? Ти все пройшов, ти відпустив серце, да? Оце все. А сьогодні що відбулося? Розкажи, що ти відчував? Я чесно вам скажу. У мене таке враження, мені якийсь урок прийшов, і ну, якесь навчання, сижу і дивлюся. І що, відчуття які, ну, що власне. Ти пережив сьогодні? Власне. Да? Ти відчував якесь, ну, тепло, як тебе Дух Святий торкався, розкажи. Ну, що не, ти... я відчував спокій. Радість, так? Да. Спокій, радість. Спокій, радість, так. Класно. Хочеш для Бога жити? Звичайно, тільки для Нього. Слава Господу. І що би ти сказав, ну, своїм побратимам, солдатам? Хлопці, моліться частіше до Господа Бога. Коли вам тяжко на душі, коли у вас є якась. Коли вам тяжко на душі, моліться до Господа Бога. І для них є вихід, правда? Їх чекають, їм готові допомогти. Ми готові допомогти, молитися і щоб кожен з військових. Коли чуєте, та тягар на душі, моліться до Господа Бога. Угу. І все буде добре. Дякую.